Сила родинних традицій, у чому вона саме зараз. Друзі, вітаю! Мене звати Денис Шаповалов, я психолог. Ви на каналі Батьківська кухня. У цьому відео хочу з вами поділитися, у чому саме сила родинних традицій саме зараз під час війни в Україні. Традиції мають багато різних аспектів, і, на мій погляд, зараз актуальні саме наступні: стабільність, безпека. Підтримка і вертикальна передача цінностей. Коли традиції відбуваються ритмічно, то є відчуття деякої стабільності, яка була можлива до війни. Тобто збереження стабільності реалізації традицій, ось і дає таке відчуття, і ще може виникати відчуття нібито безпеки, тому що ці традиції в основному відбувалися до війни. І зараз. Можна спиратися на ці традиції. Наприклад, традиція святкувати день народження, саме святкувати, а не просто цей день настав, ми тебе вітаємо і все. А щось влаштовувати по мірі можливості, звичайно. Напередодні свят хочу сказати про те, що для дітей важливіша ялинка у домі, у квартирі, ніж для дорослих. Дорослі. Звичайно, могли б обійтися і без неї. А ялинка для дітей, можливо, не така ялинка, як до війни, можливо, якийсь економ-варіант ялинки, але все ж таки її наявність у будь-якому варіанті дуже важливо. І це атрибут свята. Але не для всіх, То для кого він є, щось таке треба влаштувати. Далі, відчуття безпеки, звісно, воно не таке вже. Натуральне, якщо можна так сказати, тому що ялинка не може зупинити обстріли, тому що святкування дня народження приблизно так, як до війни, теж не стримує нічого такого. Але коли ви будете проживати це у ці складні часи, вам буде здаватися, що нібито на якийсь маленький момент все спокійно. Але, звичайно, потім ми повертаємось до справжнього нормального життя. Але от, ось так відволікатись іноді дуже корисно. І корисно це, звичайно, для психіки. Бо постійно бути у напрузі це важко. Далі, вертикальна передача цінностей. Чому це важливо? Тому що саме при вертикальній передачі цінностей в нас є можливість чомусь дітей навчити, розповісти про те, як створювалася наша сім'я, про дідуся, про бабусю, як було в них. І. Про вертикальну передачу цінностей е, замислюватись треба ще тому, що якщо ми не будемо цього робити, то діти будуть отримувати цінності з е, так, так званої горизонтальної передачі, тобто від своїх однолітків. Ну, ви розумієте, що однолітки не дуже чому можуть навчити наших дітей. А ось нам є чому їх навчити. Тому ж треба цим користуватися. І коли ми дотримуємося певних традицій, для цього нібито є. Гарна можливість, нібито є такий спеціальний простір. Тому варто цим користуватися. Ось так кратко про сімейні традиції. Якщо у вас є вдома якісь сімейні традиції, які вам вдається підтримувати, незважаючи на те, що зараз в Україні йде війна, напишіть, будь ласка, у коментарях, я з радістю прочитаю. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних. Widzę.